Доброго ранку. Маємо ще одну цікаву і актуальну тему. Будемо спілкуватися про співпрацю Британської ради в Україні і співпрацю із нашим Ужгородським національним університетом, а зокрема кафедри англійської філології. У нашій студії Сніжана Голик, це завідувачка кафедри англійської філології Ужгородського національного університету. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Отже, що ж це за співпраця така з Британською радою в Україні відбувається на базі нашого університету? Знаєте, перед тим, як говорити власне про співпрацю, яка розпочалася 2 роки тому між нашою кафедрою і Британською радою в Україні, я би хотіла відзначити про те, що, і напевно в цій студії, дуже часто вже говорили і про роль англійської мови, і про те, як вивчати англійську мову, і власне про те, як навчати англійській мові. І наша кафедра, яка вже майже півстоліття готує саме вчителів англійської мови, ну, звичайно, не могла залишитися осторонь. І тому, коли ми дізналися про те, що є такий проект, який розробляється спільно Міністерством освіти і науки України і Британською радою в Україні, назва цього проекту «Шкільний учитель нового покоління», ми, звичайно, не могли стояти осторонь і вирішили долучитися саме до цього проекту. Проект націлений на підготовку якісно нового учителя англійської мови для нової української школи. І тут особливістю цього проекту є те, що саме для методики навчання англійської мови відводиться велика кількість годин. Ну, для порівняння, якщо традиційна програма підготовки вчителя англійської мови представлена методикою в кількості всього 30 аудиторних годин, то за цим проектом, за цією новою програмою, підготовка вчителя аудиторних занять ми маємо аж 396 годин. Ого, ну, це разюче. Так. І ще одна особливість – це те, що змінюються стандарти і підходи. Якщо раніше, ви пам'ятаєте, більшість занять, так, тому що всі вчилися в університеті, більшість занять – це були, власне, лекційні заняття, так, то тут ми абсолютно змінюємо модель підготовки. Переважно це практичні заняття. Практичні заняття у формі семінарів, тренінгів, у формі воркшопів. Студенти готують проекти. Тобто це повністю інтерактивна підготовка. І крім того, студенти мають змогу, починаючи уже з 2-го курсу, розпочати практичну підготовку на базах. А базами для нас, звичайно, є школи. Так. От ви зазначали про те, що за проектом, яка методика має бути викладання, загалом яким має бути вчитель. То яким він має бути, оцей новий вчитель для нової школи? Ви знаєте, це повинен бути вчитель, якого чекають сучасні діти. А якого вчителя вони шукають? Вони шукають креативного, вони шукають сучасного вчителя, вчитель, який їх зможе зрозуміти, вчитель, який на сьогоднішній день не є основним джерелом інформації. Тому що якщо ми говоримо про 20-30 років тому, якою була ситуація, власне, вчитель, викладач був тим джерелом знань, тим джерелом інформації, який подавав, і студент повинен був відтворити, чи учень повинен був відтворити цю інформацію. Сьогодні ми знаємо, що існує ціла маса різних джерел доступу до інформації. І тому роль учителя повинна бути іншою. Вчитель повинен бути модератором. Вчитель повинен бути партнером. Вчитель повинен навчити учня відбирати інформацію, навчити учня критично мислити, так, аналізувати, так, і, власне, формувати своє судження, давати оцінку. Оце є, на мою думку, власне, перевага і цього підходу, і цієї нової методики. Це величезний плюс, коли кафедра має таку співпрацю. От мені цікаво, часто кафедра сама шукає таких партнерів, чи вони знаходять вас самі? Як це трапляється? Знаєте, звичайно, нам часто доводиться і самим шукати, але в цьому випадку нас знайшли. Так, нам було запропоновано участь у цьому проєкті, і ми долучилися у 2017 році. Спочатку це була робоча поїздка з метою ознайомлення до наших партнерів. Це Чернівецький національний університет, котрі вже рік працювали по цьому проєкту. Ми подивилися, власне, і на те, як відбуваються заняття, мали змогу поспілкуватися з колегами, мали змогу поспілкуватися з студентами, які брали участь в цьому проєкті, і дійсно відчути всі плюси і переваги цієї нової методики.
Потім довелося трошечки попрацювати, тому що довелося змінити і навчальні програми. Але фактично з вересня 2017 року ми відібрали першу групу. Це 23 студентів, які розпочали навчання за так званою експериментальною програмою. Спочатку були навіть такі моменти невпевненості з боку студентів. Страху, можливо, навіть. Навіть певний страх. Тому що вийшли з зони комфорту. Так, так. Тому що, що це буде? Це було щось нове, незрозуміло. Але можу вам сказати з усією відвертістю, що в кінці навчального року вони дійсно відчули задоволення. А в чому полягав експеримент? Експеримент полягав в тому, що ці студенти, як я вже сказала, вони навчаються за дещо відмінною програмою більше від так званої годин. Традиційної групи. І плюс те, що вони кожного тижня мали змогу ходити на практику. Ого, на практику кожного тижня? Кожного тижня. Так. А якою воно може бути для майбутніх вчителів? Ти йдеш до школи. Дивіться, стосовно практичної підготовки, то відповідно до цього проєкту, перший рік навчання, це другий курс, студенти є спостерігачами. Це є спостережна практика. На третьому курсі вони вже є асистентами, помічниками вчителя. Так, і на четвертому курсі, уже до закінчення бакалаврату, вони мають змогу саме самі спробувати себе у ролі вчителя. Тобто провести так? урок? Так, провести не один урок, а провести повних 6 тижнів на практиці в школі, повністю працюючи, так, приділяючи цьому значну увагу. Це маємо 1.5 місяці? Так, так. Це достатньо великий час для того, щоб показати все те, що вони змогли навчитися за 1.5 року. І крім того, знаєте, також є один такий цікавий аспект в плані оцінювання. Тому що відповідно до цієї нової програми, нової методики, немає поточного оцінювання. Так? Студенти працюють, вони виконують завдання, вони складають портфоліо різного роду письмових робіт, завдань. Так? І оцінювання відбувається лише уже в кінці семестру, після того, як вони опрацювали повністю модуль. Тобто також... А не складно робити таке оцінювання загалом за весь семестр? Ні, не складно, тому що основне завдання і викладача – це не тільки оцінити студента, так, але, власне, показати студенту, які є зараз сучасні підходи до навчання, як треба працювати із учнями і як взагалі краще вивчити самим мову, оскільки ця методика допомагає не лише навчитися викладати гарно англійську мову, але вона і значно підвищує і мовні навички наших студентів. Це було відчутно в порівнянні із традиційними групами. От, до речі, про це хотів розпитати. Британська рада, чи дає вона змогу спілкуватися із native speaker, рідними мовцями, так би мовити? Тому що так чи інакше у цих людей від природи вся вимова, орфепія є органічною. От я навіть пригадую такі ситуації зі школи. От у мене була однокласниця, яка володіла англійською мовою бездоганно, тому що це була її рідна мова. І вчителька просто обожнювала слухати рідну і гарну мову. То чи є практика в Британській раді в Україні чути спілкування із native speaker? Ну, звичайно, що Британська рада пропонує дуже багато можливостей для вивчення англійської мови, і в тому числі і спілкування з носіями мови. Але тут я хочу сказати, що не лише Британська рада в цьому допомагає. Ми є зацікавлені також в тому, щоб наші студенти мали змогу почути і позайматися із носіями англійської мови. І тут ми шукаємо партнерів, шукаємо колег. І хочу відзначити, що кілька років тому у нас була також і учасниця програми академічних обмінів імені Фулбрайта в Україні. Так? Це була носій мови Крістіна Бломен із Сполучених Штатів Америки, яка пропрацювала рік у нас на кафедрі, і студенти мали змогу відвідувати заняття, які проводила, власне, носій мови. Крім того, ми завжди запрошуємо і волонтерів Корпусу миру для спілкування, так? Ну і, власне, особисті знайомства. Хто приїжджає, завжди мають змогу поспілкуватися з нашими студентами. Тому це дійсно дуже важливий аспект – почути. Але таке спілкування, сьогодні воно є полегшене, оскільки всі ми маємо доступ до ресурсів, так? Ми можемо спілкуватися онлайн. Так, завдяки соціальним мережам. Ми можемо слухати новини.
так? Ми можемо слухати пісні, дивитися телефільми і так далі. Тобто читати книжки. Це також все значно покращує наші комунікативні навички. От дуже хочу важливу пораду почути від вас. Краще дивитися фільми з субтитрами чи без? Ну, все залежить від того, на якому рівні ви, звичайно, знаходитеся. Так, можливо, на початковому рівні перегляд фільмів із субтитрами, він дещо полегшує і розуміння, і, власне, навчання. Але потім, звичайно, варто вже переходити на перегляд без субтитрів. Але мені здається, коли людина обізнана, то вона вже і мимоволі не буде звертати уваги на них. Принаймні, так от потрохи переходити до розуміння. Знаєте, відповідно до всіх цих методик навчання англійської мови, не потрібно відразу розуміти 100% будь-який текст. Чи то є друкований текст, чи фільм, чи книжка, чи будь-що. Так, тому що решту, наприклад, 30% ми можемо зрозуміти з контексту. Тобто це є абсолютно нормальна ситуація. Не треба лякатися, що не зрозуміли якісь слова, тому що завжди потрібно розглядати не по словах значення, відповідно, висловлювання, а загалом в контексті. І тому таке ситуативне вивчення мови, комунікативний аспект, він є найбільш продуктивний, він найкращий. І, власне, саме це і пропонує і та нова методика, яку ми зараз пропонуємо нашим студентам. Отож, ось такою багатогранною може бути співпраця університету із Британською радою в Україні, може бути таким цікавим і багатогранним навчанням. У цьому нас сьогодні переконала Сніжана Голик, це завідувачка кафедри англійської філології у ЖНУ, з якою ми спілкувалися про нові формати навчання майбутніх вчителів іноземної мови. Наш ефір триває, ми до вас повернемося за кілька хвилин, в якому разі не перелякайтеся.